Welcome. Thank you so much for your welcome, and thank you so much for bringing them to this. Високоповажний пане прем'єр-міністре, пані віце-прем'єр-міністрика, пані амбасадор, шановні колеги, радий вітати вас в Кабінеті міністрів в Києві. Надзвичайна приємність і честь мати цю зустріч сьогодні тут з вами. З вдячністю і повагою до народу Канади, до Канади, як нашого великого друга, який підтримує нас з першого дня цієї повномасштабної агресії на всіх напрямках, від підтримки військової, санкційної, до прийняття наших біженців, які потребують сьогодні притулку і дійсно отримали його в найкращих стандартах у Канаді. І сьогодні ви говорили про це з трибуни нашого парламенту, пане прем'єр-міністр. Надзвичайно сильна історична промова. Я переконаний, що ми переможемо спільно, як партнери, як справжні друзі. Дякую за ту допомогу в сфері озброєнь, військового навчання, за програму Unifier, яку Канада запровадила ще до початку цієї повномасштабної агресії, яка надзвичайно є важливою для підготовки наших офіцерів, наших бійців, які сьогодні захищають цивілізовані цінності, які сьогодні захищають кордони Європи, кордони цивілізованого світу. Переконаний, що Канада і надалі буде проявляти лідерство. Ми говорили з вами, перші гроші Україна отримала від Канади, перші озброєння, перший танк «Леопард», перші санкції, перші конфіскації. Все це ще раз демонструє лідерство нашого друга великого Канади, вас, як прем'єр-міністра вашого уряду і канадського народу. Ми дякуємо за це. Звичайно, сьогодні перед нами стоять величезні виклики. В першу чергу це військові виклики. Ми боремося за нашу незалежність і територіальну цілісність. Росія продовжує нас тероризувати, і сьогодні ми маємо колосальні наслідки чергового їхнього терористичного акту, який призвів до найбільшої за останні десятиліття техногенної катастрофи на європейському континенті. Ми вважаємо, це друга за розміром катастрофа після Чорнобильської. Наслідки будуть проявлятися ще доволі тривалий час. І наслідки екологічні, які фактично ми характеризуємо як екоцид, і наслідки гуманітарні – це відсутність питної води в багатьох населених пунктах. Ми розуміємо, що робити, ми вдячні нашим партнерам і вдячні Канаді за негайну підтримку в цій складній ситуації. Звичайно ж, ми вдячні також за політичну і геополітичну підтримку в наших прагненнях стати членом НАТО. Дякую за позицію Канади, за підтримку України в цих прагненнях. Я переконаний, що іншого шляху наша країна не має, і ми будемо партнерами в НАТО вже негайно після цієї війни. Ми сьогодні боремося зброєю НАТО, ми сьогодні боремося за стандартами НАТО, і, звичайно, ми переможемо і станемо членами НАТО. Тому дякую вам. Ще раз хочу відзначити важливість вашого візиту, важливість наших спілкувань, подякувати за непохитну підтримку України, подякувати за все, що ви особисто, ваш уряд, ваша країна робить для нас в цій складній, найскладнішій в нашій історії ситуації. Дякую. Thank you, Prime Minister. It is always such a pleasure to be able to sit down with you. I was happy to be able to host you in Canada a while ago. Now being your guest is a real honor as well. It is it really mattered to Canadians that we continue to engage with Kyiv and with Ukraine, even as you're going through a very difficult time with the dam break and with the continued fighting and Russia's continued intransigence and barbarity.
We will continue to be there with you, as I said earlier today, and thank you so much, not just for being there yourself at my speech, but bringing so many of your ministers as well to really show the depth of solidarity between Ukraine's government and Canada's government, but also Ukraine's people and our people as well. There is much, much work to do in the coming years together. First of all, ending this war in Ukraine's favor, then getting the work done of rebuilding, and then getting the work done of ensuring the kind of growth and prosperity and future in a clean, greener economy with the knowledge economy, with all the great jobs for Ukrainians that we know the future needs to bring. These are big challenges that we all face all around the world, but you are facing them particularly with the context of Russia's war, and we will continue to be there. C'est un grand plaisir d'être ici avec vous et de pouvoir continuer de démontrer notre appui pour le peuple ukrainien. Le Canada va toujours être là pour vous et avec vous, avec tout ce qu'on a besoin pendant aussi longtemps que nécessaire. Tu le sais très bien, on va continuer d'être là. Je suis très content d'être ici avec mon équipe.